Ми знаходимося у урочищі Класний, таке Грунь Борщевиця, називається. 150 голов. А що таке осенівка взагалі? Осенівка – це коли вівці сходять з літа з полонини, і у нас в середньому 15-18 вересня забирають на осенівку. Ділять ці вівці по 150, 200, де у кого 300 голов на осенівці. Вівці осенуються, пускаються барани вівцям, аби вівці гонилися. Ну, вівці фактично на осенівці гоняться. І осенівка триває десь фактично до снігу. До першого снігу? До першого снігу, так. Як випадає сніг, тоді люди починають собі додому розбирати вівці. А скільки у вас своїх у вас тут є? 36 голов маю. Ну, вівчарство – це у мене як хобі. У мене є основна робота – ветеринарна медицина, а вівчарство – це як хобі. Я без того не можу. Я люблю вівці і все. Мене тягне вівцями. Це хобі моє. Фактично. Це так для душі, але трошки і прибільне, бо люди оплачують за осенівку, кожен тиждень оплачується той. А можете сказати, ну, приблизну ціну чи? Того року було 22 гривні, а зараз не знаю. 23, може 25 буде, не знаю. Около 3 тисяч. 3 тисяч. А за весь час осенівки? В середньому 20 тисяч, залежно кілька тижнів. Може бути 7, може бути 10. 20 тисяч. Так. Це тільки осенівка, але ви ще можете виготовляти і сир. Правильно? Виготовляється сир, бо вівці обов'язково мусить з осені доїти. Бо вівці би, ну, збавилися. Пішло би запалення вимені, то вівці би се збавили. Вівці мусить доїти, продоювати періодично, чи раз на день хоча б продоювати. То виготовляється сир, то сир. Весь сир іде вам? Так, вже сир, виходить, мені йде. Собі лишаю на бринзу і продаю, десь люди питають, продаю ще той. Плюс-мінус так. Ну. Але тяжко досить, бо фактично, якщо вдвох, де був трошки легше, одному 150 раз досить тяжко. А які витрати йдуть на осенівку? Чи без витрат? Витрати? Та йдуть витрати, бо кошири треба загородити, припустимо, дерева виписати, аби було чим погрітися в застійці вечором. Гірсько-карпатська порода овець. Гірсько-карпатська? Так. Але маю, я утримую свої власні вівці, та в мене Туркан-Букулай, румунська порода, і барани вівці маю. І барани тут маю, три барани, тільки Туркан-Букулай. Таких баранів я не маю. А просто. Барани звідки маєте? Привозити з Румунії? Ні, нема такої можливості на даний час. Тут є у нас у людей, є в Чачівському районі, у Хуському районі є, що люди мають вже роки розводі, продають ягнята, продають барани старі, можна купити. Ці білі собаки великі, вони відіграють роль. Вони від хижака вночі гавкають, як коло кошари. Як іде хижак, припустимо, вовк у нас має поширено, що вовк може приходити, і вони гавкають. А це мале чорне, це гонільник. Це жене вівці в струнку та й завертає. Так, так. Були випадки. Недавно взяв вівцю у мене одну таки тут чоловіка. Фактично, літом, якщо є вуха з вівці, що приноситься вуха, знак, тоді вівцю це не платить. Як немає ніяких доказів, нема вух. Вівчар повинен літом заплатити. Тобто вівця зникла безвісти і вівчар повинен відшкодувати повну власність, вартість вівці. Осінню такого нема, чи є вуха, чи нема вух. Якщо толковий газдат, так, що був з тим десь давно, чи то він то розуміє, що може пропасти. Якщо ні, то вівцю всі відшкодовує. Повністю. Так. А яка вартість вівці? Від 1000 до 1500 гривень. Або вівцю, просто голову десь купити, другу вівцю і чоловікові віддати. Це також убиток, якщо так іде. Ну так, убиток, так. А ви ще казали, що ви виготовляєте дзвінки. От можете, будь ласка, розказати про сам процес? Так, виготовляю дзвоники, виготовляю з латуні. Маю піч на газу. Оце всі дзвоники, це все ваша робота? Так, це моя робота і всі мої власні, так. Маю піч на газу, розгріваю латунь до температури 1180-1200 градусів. Вона вже рідка стає, фактично, як вода. Виготовляю форму з піску і заливаю, потім обробляю, обточую, обробляю. Та й дзвоник. А яка вартість самого дзвінка? Скільки коштує його виробити? Ну, сама вартість, що я вже продаю, від 150 гривень до 600. А від чого залежить? Величина.
Величина. Так, є маленькі. Це колокіл або дзвінок залежить, так? Чи? Ні, колокіл це є з бляхи, виготовляється. Ага. Бляху виковується у Кубані, робиться дерка і виковується гелів такого. Угу. Я виготовляю деколи колокол, як маю час. Ну, більше зараз із дзвониками. Дзвоники цоркотали на коні латунні. А дзвоник він йде від висоти, припустимо. Є назви, парежі є, є просто гладуне, дуплаке є дзвоники, є кругляке дзвоники. Залежність, бо маленький дзвоник піде, припустимо, 300 грам латуні. Так? Латунь теж має свою ціну і за неї треба заплатити. І на маленький дзвоник треба, припустимо, менше нагріти, меншу кількість і скорше нагріти, і менше газу піде. А на більший дзвоник, якщо на нього треба кілограм латуні спалити, якщо вихід його пів кілограма, то тоді відповідно і вартість його більша. На даний час ні. На даний час це не вигідно. Бажано би держава допомагала людям, які утримують віз, щоб допомагала якимись фінансовими, аби люди мали якусь охоту до тих овець, а ті люди спродують послідним часом. Щорік то менше овець. А ви плануєте розширювати свою полювання? У подальшому думаю, що так. Скільки йому років? Три роки буде на весні. Це є туркан Букулай зарослі, морди мають. Це їхня така одна. І вовна така, якби розчесав поверхні. Це чистокровний? Так, це чистокровний баран. Це більше, як у наших карпатських, кисько-карпатських. А ви багливі? Ні. Вони менше корму споживають, як наша карпатська вівця. Їм на зиму, їм на зиму менше. Вони накопичують у середині 1,5 кілограма, від кілограма до 1,5 кілограма міжкишечного жиру. І вони за счет того жиру в зимі живуть. Їм лиш піддавати. Якщо зима така млава, що нема багато снігу, вони можуть поживу мати, якщо десь ходиш, то бруньки, ожена, і їх фактично годувати менше треба, як нашу карпатську породу. Ну і більше відповідно від наших, вони...